обличчя донизу, допомагає. Пальці в рот краще не совати, тому що іноді в людини може спазм бути відкусити. Якщо дуже хочеться сунути пальці в рот і щось там таке застрягло достати, попіклуйтесь про те, щоб не відкусив. Ну, в мене отака штука є. У вас може бути щось інше тверде, клали з боку. І тоді вже колупайтесь, доставайте. Але щоб пальця вам не відкусили. Розуміло? Добренько, рухаємось далі. Переконалися, що в роті нічого нема зайвого. Або позбулося, якщо воно там було. Після того ми можемо запрокинути голову таким рухом. Раз. Підборіддя вище носа. Коли ми хочемо нюхати, отак нюхаємо, і труба тут спрямляється. Язик, корінь відтягується, і тоді він від горла відходить, ми відкриваємо дихальні шляхи. Якщо ми цей рух зробимо, не переконавши, що в роті немає нічого зайвого, корінь язика відійшов, зайве полетіло далі. Спочатку тому ми переконуємось. Далі. Після того, як прокинули голову, трошки відсуньте щелепу. Чому? Удар в носа, набряк, шмаркли, да, не дихає. Тут шпаринку дали, щоб точно туди могло заходити повітря. Після того ми будемо шукати його дихання. Три ознаки. Чую, бачу, відчуваю. Чую. Нахилився, моє ухо між ротом і носом розслав щелепу, да, отак. Я буду його слухати. Бачу. Дивлюсь в бік черевиків на живіт. Якщо живіт рухається, я можу знайти його дихання. І відчуваю його дихання на собі. Коли людина повільно дихає, можемо не почути, наприклад, да? Але якщо холодно, його повітря виходить більш тепле. Тут шкірка тоненька, вона почує. Якщо на ньому броня або одяг важкий теплий, сунули руки під низ, щоб на животі долоня була, відчувати, як рух іде, дихання. Рахуємо 10 секунд мовчки про себе. Ну, якщо ти голос будеш рахувати, да, ти заглушаєш тонке дихання мовчки. Якщо хтось є інший, годинник, давай 10 секунд засікай. Дам старт. Налаштувався, старт. І він мені дасть команду стоп. За 10 секунд рахую дихання. Повних циклів. Скільки? Раз, два. Це буде раз. Вверх, вниз. Це буде два. Не так, щоб раз і два. Повний цикл. Якщо за 10 секунд в нього є 2-3 подихи, в нього є великі шанси на порятунок. Якщо ви не знайшли в ньому подихи, пусть хтось інший ще раз перепровірить або перепровірте самі. Якщо не дихає на бачок, все одно док потім перепровірить. Ми не лікарі, не можемо сказати, що 200-й. Можна помилилися, все ж таки задихає. Ну, хто його знає, можливо, просто не почув. Все одно залишаємо його на боці. Якщо дихає, круто. Продовжуємо просто робити далі. Якщо він дихає більше, ніж 2-3 рази на 10 секунд, якщо є поруч більш досвідчений медик, док, він за 10 секунд 5 разів дихав. Ну, і працюєте далі. Якщо менше, наприклад, один раз за 10 секунд, це теж погано, теж доповісти тому, хто зараз поруч є більш досвідчений, ну, з медицини. Можливо, проблеми, можливо, він щось більше зробить для нього. Дихає, працюємо далі. Дихальні шляхи під контролем. Запрокинута голова. Зараз можеш лежати вільно, так? Чим ми можемо допомогти контролювати прохідність дихальних шляхів? Спеціально назофарингальний воздуховід. Якщо для вас це складна назва, трубка в носі. Це просто. Про як з нею працювати, ми поговоримо наприкінці. А поки що будемо працювати в тому режимі, нібито її нема, або вона не підійшла йому з якихось обставин. По розміру або ще чомусь. Далі. Він дихає, голова вже запрокинута, переходимо на літеру Б. Або він розмовляє, переходимо на літеру Б. Брізінг, груди. Будемо шукати поранення. Проблема пошуку поранення на грудях в тому, що якщо з кінцівок зазвичай кров тече назовні, дирка є. Тут навіть якщо дирка є, там є порожнина, є куди стікати, і судинки йдуть зсередини по ребрах, з нижнього краю. Кров тече в більшості всередину. А тут ще й більше шарів одягу. Побачити буде складно. Тому треба буде дивитись очима. Будемо відкривати і дивитися очима повністю. Не годиться залізти отак рукою і подивитися. Крові там може бути мало, вона смокталась в одяг, на перчатці не буде. Дирку треба шукати. Не годиться заглянути. Груди закругляються, теж не варіант, тому що щось просикаємо. Треба дивитись очима. Якщо є броня, це перше місце, де ми її можемо скинути, тому що ми в укритті їм займаємося. Якщо є гудзики, рвемо чи розстибаємо?
Зараз та більш-менш так, а все до холодно, що так, да? Да, нормально. Вночі буде ще холодніше. Якщо ми можемо розстебнути гудзики, нащо їх рвати? Тим паче, що іноді під гудзиками може бути молнія. Рванули, зіпсували молнію, будете поратись з нею ще більше, да? Часу витратити. Тому гудзики тренуєте кожного дня на собі, да? Тому, а медицину не кожного дня. Якщо в тебе не слухаються пальці і ти не можеш поратись з гудзиками, заспокойся. Твоє хвилювання йому не допомагає, тобі заважає. Розстебнув і все, і працюєш далі. Тут не розстібається. Ну, в принципі, футболка тягнеться. Взимку може бути більше шарів одягу, по одному підіймаємо. Наша задача відкрити настільки, щоб побачити отут верхівки плечей і до шиї, до ключиці. Все. Якщо ти подивився отут стільки, а тут заліз стільки, є варіант, що ти щось не побачив. Тому моя задача підняти і подивитися. Далі. Побачив отвір. Притиснув і поклеїв. Більш докладно на наступній станції. Я, що людина притомна, можу вам допомагати. Тримаюсь тут, щоб я двома руками в аптечці колупався і достав цю штуку і поклеїв. Зрозуміло. Далі. Проблеми пошуку ще. Усі складки, бачите? Там теж можуть бути дирки, особливо там під бронею немає нічого. Да? Підняти треба отак. Подивився і бачок цілий. Я, що не цілий, треба отворити клеїти. Потім відкидаю цю руку. Раз. Подивився. Чудово. Тут пощастило цілий. Далі. Перевірка грудей – це не лише перевірка спереду. Спина ззаді так само може бути мати проникаючі поранення грудної клітини. Тому зараз буду його повертати і дивитись ззаду. Але перед тим, якщо є вірогідність його травми тазу, да, якщо ви не знаєте, що з ним сталося, вас поруч не було, можливо, там щось є. З травмою тазу людину так хитати буде не можна. Спочатку перевіримо таз. Потім будемо перевіряти, що у нього в задній поверхні спини. Перевірка тазу. Воздушні кісточки, ладоньки на них. І я дивлюсь йому на обличчя. Тихенько на себе і тихенечко вліво-вправо. Що я шукаю? Відчуття в долоні, що кісточки, можливо, рухаються окремо, або скрипять, як сніг, сніжку ліпиш такий, або пінопласт, да, такий крутиш. І дивлюсь йому на обличчя, шукаю ознаки болю. Я, що він реагує як на біль, там є травма. Зламана, не зламана, це не наша ж справа травма. Вже крутити його, як попало, не варто зайвий раз. Будемо вдвох припіднімати і зрізати одяг і дивитись, що там в нього знизу, щоб не доламувати того таза. Якщо є медик поруч, краще його про це повідомити. Він може щось краще зробити за нас. Далі. Переконався, таз цілий. Ця ручку відкидаю. Вона буде платформою для голови, коли його поверну, щоб він не торкався обличчям землі. Да? І повертаю до себе на коліна. Так зручніше дивитися. Перед тим, як його повертати, попереджаємо його про це. Чому? Він якось згрупується, щоб йому менше боліло там, де болить. Тобто не буде додатково ушкоджень. Подивлюсь спинку. Опа! Повернув, виклав голову. Розслабся. Переконався, що він може дихати. Що ні в чого тут не вперся, ні в землю, ні в коліна, ні в якесь спорядження. Все може дихати. І тут підіймаю всі шари одягу. Взимку дуже складно, коли важка куртка і далі по одному. Моя задача передивитися до плечей, до шиї, до плеча. Все, це цілий. Чудово, пощастило, задать цілий. Повертаємо всі шари одягу. Бо якщо ми його від дирки врятуємо, замерзне, чим ми молодці? Нічим. Нижні спочатку, потім всі верхні. Бо іноді буває таке, що куртку назад натягнув, а всі светри там вбиті, забиті догори, да? І воно тут його не гріє. Тому всі шари одягу назад, щоб людина не померла від переохолодження. Далі, поки він в цій позиції, доволі зручно роздивитись, що шия, голова ззаду. Ну, щоб потім голову йому не крутити, коли на спині лежить, да? В принципі, ми з літеру B закінчили. Спереду дивились, з боків дивилися, да, і переходимо до останньої усі circulation. Будемо дивитись, що йому треба бінтувати і так далі. Поки він в цій позиції лежить, задня поверхня ніг розглянути зручно, сідниці. Є пляма крові, треба штани зняти і переконатись, звідки саме. Якщо з м'яза, ви вже були на бінтах, знаєте, або тампонуємо цей отвір, да, або пов'язкою тримаємо, в залежності від того, яка там поранення. Якщо це кровотеча з анального отвору, це ознака внутрішньої кровотечі. В польових умовах ми нічого не зробимо, окрім найшвидшої евакуації.
Хоча ми і шукаємо цю проблему, да, для чого? Щоб прийняти рішення, хто першим поїде. Ну, не ми, док буде приймати рішення, але ми допоможемо, поки вдока поруч нема, все поглянути. Тому, опа, звідти там тече. Док, внутрішня кровотеча. Він прийде, перевірить, прийме правильне рішення. Роздивився задню поверхню, головку раз. Якщо людина в мене непритомна, голова зараз не в правильному положенні, одразу знов її відновили прохідність дихальних шляхів. І щелепу відсунув. Теж зручно. Далі. Знов ж таки, повертаємось до живота. Шукаємо далі внутрішні кровотечі. Коли є травма живота, у людина тримає живіт напруженим, якщо вона в притомному стані. Да? Надуй живіт. Отаке. Твердий живіт. Я йому кажу, розслабь, а він не може. Да? Чому? Тому що це вже інстинктивно він тримає. Для чого стискати судини на внутрішніх органах, щоб менше витікало. Да? Якщо людина непритомна, ознаки твердого живота не буде. Всі м'язи розслаблені. Язик – це м'яз, тому він розслаблений, тому ми голову тримаємо правильно. Да? Тому, коли він непритомний, що ми можемо зробити? На чотири частини живіт поділили через пуп. Пощупали цю половину, да? Четвертину. Пощупали цю. Порівняли. Тут отаке, а тут щось тверденьке або щось клюпає. Да? Док, в нього живіт зліва-справа не однаковий. Хай фахівець подивиться. І тут знову так і так. Да? Які можуть бути помилки? Не мацайте ось так. Чому? Одна рука там, ну, різна чутливість. Тут вдарили або щось опікли пальця, ну, може різне. Чим мацали тут, тим самим тут. Таке. Далі. Пошук дрібних поранень, да? І переламів. Чим він дуже відрізняється від пошуку критичних кровотеч? Якщо кровотечу сильну ми шукали як? Обняв. Раз. Кров, да? І кладемо жгут у ця ділянка. Якщо я отак все провів і мені треба бинтувати дрібне поранення, де саме воно знаходиться, дуже важливо. Тому шукаю поранення на цій нозі. На нього дивлюсь, стискаю тут, дивлюсь реакцію на біль там, потім раз на руки. І знов наступну ділянку. Реакцію на біль на обличчі, на руки. На обличчі, на руки. Да? Якщо є реакція на біль, будемо більш докладно роздивлятися, спочатку шукаємо так. Якщо є можливість, можна одяг повністю зрізати і подивитися, але іноді холодно, будете намагатися зберегти той одяг. То саме так будуть шукати покроково-покроково далі. І так до самого кінця. З руками так само. Ну, там, де жгут лежить, там точно доведеться різати і працювати більш докладно, тому так подробно прямо перемацати. Потреби не буде, все одно будете тут або тампонувати, або бінтувати, ну, штанів буде позбуватися. Далі. Взуття. Знімаємо чи ні? Дивіться. Складне питання. Можливо, там є уламок, да, роздивлятися черевики згори, а вони всі там багнюки. Да? Не факт, що дирку тут побачимо. Краще перевірити стан ноги всередині. Я що на ньому, наприклад, берце. І там щось прилетіло. Будемо стягувати, можемо кісточки ті доламати, що уламок поламав. Да? Тому шнурки розв'язали або зрізали, розширили, ну, максимально широко. І по внутрішньому краю, тут ямка, да? Аж сюди залізли. Якщо там багато крові, тут в ямці воно точно буде. Достали, подивилися, ага, хреново. Тоді що, підготували бінти, розрізали взуття, і тоді вже його зняли і забінтували як слід. Да? Тому, якщо просто стягувати, щоб подивитися, ти стягнув, поки стягував, доламав, да, а бінтів ще поруч нема. Спочатку переконайся, що ж тобі треба, кров є, поклав бінти поруч, і там вже зрізаєте і працюєте далі. Розуміло? Добренько. Ми його оглянули, всі ділянки тіла, все взяли під контроль, жгути послабили, да. Нам можна зайнятися іншим пораненим. Да. Залишати його на спині не можна. Ми кладемо його на бачок. Чому? Тому що якщо я пішов, він на спині, він не притомив, язик кладеться. Да? Або якщо блюванув трошки, міг заглянутися. Перед тим, як класти його на бік, обираємо бік, на який кладемо. Ви більш докладно про це поговорите на літері B. Да? Кладемо на той бік, в першу чергу, де є поранення грудей. З цього боку на цей бік. Тут є поранення на цей бік.
Виключно в тому випадку, якщо груди повністю оглянули цілі, можете покласти так, щоб поранені кінцівки були догори. Але пріоритетно поранену половину грудей донизу. Чому? Так людині буде легше дихати. Якщо отут в нього поранена рука, дуже вірогідно, що отут поранені груди. Як прилетіло, якщо з того боку, так? То, незважаючи, що в цій руці не дуже зручно поранені буде знизу, краще, щоб він більш вільно дихав. Без руки людина живе, без дихання ні. Тому будемо класти цією половиною донизу. Що робимо? Перше, якщо легкий одяг, легко закинути голову, руку вгору, запрокидуємо її за голову, цю на погон, тут взяв, прослав. І тихенечко на себе. Все, виклав. І переконався, що тут лежить все нормально. Да? Щоб рука не опиралася перед тим, щоб не закривала і не падала далі. Ці ножки опираються, і ручка, що не падає далі. Да, і, в принципі, він нахилений, щоб, бачите, назад стабільно. Да? Повернися в тим, будь ласка. Да. Інший варіант, коли важкий одяг на людині взимку буде, да, і підняти руку, в такій курсі може не вийти високо. Ручку на 90 градусів. Цю знову на погони, коли буде класно, цей локоть ляже ось сюди, на землю. Щоб не перетискати цю руку. Тут отак раз. І раз на себе. І все, переконалися. Тут шапку поставили, щоб йому не було холодно. І в тому випадку він дивиться обличчям донизу, язичок висить, не закриває горло, і якщо щось є, витікає вільно. Все просто. Питання по цій частині є? Добренько, зараз, дякую тобі. Зараз ми поговоримо про використання трубки в носах, назального повітряхіду. І більш докладно потренуємось укладати один одного на бачок, тому що дуже часто бувають помилки, і ми їх працюємо. Давайте поговоримо про саме воздуховід. Повертаємося в нашому огляді на той момент, коли я переконався, що в роті нічого нема, запрокинув голову і послухав, або тут ножі, дихає. Я один. Чим мені це допоможе? Воздуховід заходить через нос за корінь язика, отак він буде заходити, да? І коли язик почне западати, то і всередині отвір є, і з боків шпаринка. Через цю ділянку людина може дихати. Да? Але треба пам'ятати, що він не рятує від блювання. Якщо ми його використали, це нам допомагає контролювати корінь язика і не треба постійно запрокидувати голову, да? Якщо поруч нікого нема, щоб її підтримати. Да? Але від блювання не рятує. Тому далі ремонтуємо його так, як я показував. Завжди обличчям до нього. Одне око на пораненні, інше око на постраждалому, чи він вільно має можливість дихати. І чи нема в нього, не почалося в нього блювання. Тому відсунув щелепу, подивився, нічого нема. Да? Запрокинув голову. Послухав, дихає, чудово. В справжніх умовах пересісти зручніше. Да? Тут манекен, я голову поверну, щоб зручніше було знімати. І коли я вже запрокинув голову, да, підборіддя вище носа. Він вже має можливість дихати, і я маю час шукати в аптечці його трубку. Достав його трубку. До трубки має йти такий пакетик зі змазкою, такий маленький. У нас тут многоразовий для тренувань. Далі, достали трубку, перевірили розмір, чи вона його. Може таке, що в нього в аптечці лежить не те, що треба. Як перевіряється розмір? Козелець, оця м'яка штука на ухі. Ось вона, для вашого боку ось ця. До середини носа, до перегородки. От 28 – це мій розмір. До серединки. Якраз це моя. І це його розмір. Далі. Взяли той пакетик, надірвали, змастили нижню половинку, дві третинки там. Змастили. Потім починаємо з правої ноздрі, з різом до перегородки. Чому з правої? Тому що більшість трубок мають такий анатомічний вигін, вона так легше піде. Тому починаємо з правої. Зріз до перегородки. Ставили в ноздрю. Потім нахиляємо її таким боком, щоб напрямок її вставляння був не вгору, а туди до вуха. Тобто, якщо ця штука б не вставлялася, да, то вона вставлялась би отак. Туди. Якщо в нос, то раз і туди.
не туди в город, а на напрямку до вуха. Щоб легше це було робити, нахиляємо носик, робимо п'ятачок. Раз. І пішов туди і катом. Заводиш, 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 заводиш до кінця, раз, завів. Чудово. Можливо, в нього щось з носом, не знаю, в дитинстві зламав, там, боксер він чи взагалі з народження анатомічної особливості, ну не лізе йому в праву ноздрю. Взагалі більшість людей має праву ноздрю більшу. Але є лівша, і бувають люди, наприклад, у яких ліва ноздря більше. Тоді трубки, якщо не лізе, достали, повернули знову з різом до перегородки. Ставили поросячий носик і повели, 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 завели. Якщо вона хоче повернутися, нехай там всередині повертається. Якщо тепло, вона м'якенька, вона просто вигнеться і все в інший бік. Потім голову у вільне положення і послухати, що людина дихає. Чому? Якщо людина непритомна, іноді ну, в якийсь маленький відсоток людей мають такі якісь особливості, що його розмір на ньому не стосується. Щоб людину не провтикати на цьому, голову у вільне положення, послухали, дихає, чудово. Значить, це правильно. Зараз відпрацюємо таку вправу по колу. По часу, мабуть, всі не стигнемо, але половину.